сюди, шановні товариші, мої друзі, мої знайомі, керівники області. І хотів велику подяку скласти нашим працівникам, які тут працювали день кажучи ніч, майже півтора року для того, щоб запустити хорошу роботу. Вона така приємна і дуже хороша для людей. Умови праці дуже хороші. Для тварин, для корів, це ідеальні умови для доїння, готовки корови до доїння, після доїння, консервація вимені і так далі. Це дуже-дуже все дуже добре. Тобто я щиро особливо дякую заступнику Олексію Максиму Миколаївичу, який тут днював і ночував та людям цю техніку, яка тут працює. Чому ми раніше до цього не прийшли? Сьогодні, коли найкрутніший час, коли було так важко всім, держава, як бачите, не допомагає. Практично, ні на одну кордону, ми не очікували допомоги. А цей об'єкт вже сьогодні вартує більше 30 мільйонів. Це величезні гроші, і ще ви бачите, що зайняте приміщення, коли це буде склади, де можна будувати. Сьогодні ми відповідні тварини, тут на то, щоб зробити, зрозуміти зовсім умови роботи, умови утримання тварин, зовсім такі доїння і так далі. Ви бачите, тут прогони і так далі, це тут проведена величезна робота. І зоотехнічна, і ветеринарна, і я сказав заступника, особливо серйозна робота проведена. Я там часто виступав на радах.